Привіт, друзі! Я Лілі Макука, вітаю вас на своєму каналі. І сьогоднішнє відео буде трошки незвичним. Я запишу свій вірш на прохання однієї із підписниць. І скажу чесно, вже декілька років я більше пишу пісні і мало пишу віршів. Пошукала у своїх рукописах вірш, який я написала ще у 15 років. І він мені здався таким позитивненьким, вирішила з вами ним поділитися. Вірш називається «Найкращий день». Мене спитають, який найкращий день твого життя? А я скажу, такого дня немає, бо з кожним днем і з кожною хвилиною для мене Бог щось нове відкриває. Це новий світ, а в цьому світі я живу, люблю і щось планую. І я ціную всіх, хто біля мене, і всім свою любов дарую. Хтось скаже, мало лиш любові. Та це усе, із чим прийшла і що маю. І даром цим ділюся щедро, щиро, і з вдячністю його взамін приймаю. Я не боюсь впустити цю любов, в собі себе оновлено відкрити. Бо з радістю я жила завжди, живу і хочу кожен день так жити. Друзі, дякую вам за увагу. Ставте, будь ласка, ваші пальчики уверх, підписуйтеся на мій канал і активуйте кнопочку дзвіночок, щоб першими отримувати сповіщення про мої нові відео. Дуже дякую вам за перегляд і пам'ятайте, все найкраще у кожному найкращому дні у нас попереду. До зустрічі у нових відео. Па-па!